Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі UA Тернопіль у студії Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Вчителі початкових класів Тернопільщини можуть отримати надбавку до зарплати, якщо пройдуть сертифікацію. Сьогодні розпочалась реєстрація. Я буду реєструватись на сайті про сертифікацію вчителів. І, звичайно, якщо я попаду у ту тисячну кількість, то це буде добре. Парафія Успіння Пресвятої Богородиці села Онишківці Шумського району приєдналась до Православної Церкви України. Ми українці, ми є українська держава, і в українській державі повинна служити українська служба, церква. Тисячу 400 вчителів початкових класів Тернопільщини можуть отримати у 2019 році надбавку до зарплати 20%, якщо пройдуть сертифікацію. Реєстрація на неї розпочалась сьогодні о 15-й годині на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, повідомила начальник обласного управління освіти і науки Ольга Хома. До старту реєстрації наша Анжела Шова побувала у Тернопільській школі-ліцеї номер 6 імені Назарія Єремчука. Ольга Зучко – вчитель початкових класів школи-ліцею номер 6 Тернополя. У неї 37 років педагогічного стажу. Чула про реєстрацію на загальне, на сертифікацію. Це щось подібне нашій атестації, наскільки я зрозуміла. Це тільки 1000 вчителів мають того року початкових класів взяти участь в такій сертифікації. Ну, люди хочуть себе попробувати, оцінити, я вважаю, що це нормально. 20% до зарплати плюс. Ну, я минулого року тестувалася, тому поки що не збираюся приймати участь в сертифікації, а там як життя покаже, як буде. Вчитель початкових класів цієї школи Людмила Заверуха має 19 років педагогічного стажу. Я буду реєструватись на сайті про сертифікацію вчителів. І, звичайно, якщо я попаду у ту тисячну кількість, то це буде добре, тому що як би там не було, але і 20% надбавки в зарплаті, і підвищення категорії – це теж важливо для кожного вчителя. В Тернопільській школі-ліцеї номер 6 імені Назарія Яремчука 20 вчителів початкових класів. Про початок реєстрації на сертифікацію адміністрація школи педагогів повідомила. Чи будуть вони реєструватися, вони вирішують самі. Вони можуть нас поставити до відома, можуть і не ставити до відома, тому що це є справа персональна кожної людини. От середня заробітна плата, тобто це від посадового окладу буде залежати 20% надбавки в межах 4500-4600 гривень. От відповідно це 800-900, там 1000 гривень в місяць буде підвищення заробітної плати, тому що береться чистий оклад. Разом з тим тримає, стримує ще не стільки, це мала кількість учасників, а те, що потрібно здавати буде матеріали певні для сертифікації. І всі думають, що це дуже багато і такі складні матеріали, які потрібно було років з 5-6 тому здавати на атестацію. А це набагато простіше. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Наші кореспонденти поспілкувалися також із вчителем початкових класів Тернопільської школи номер 24 Тетяною Головань. Вона не буде брати участь у сертифікації. Каже, нещодавно пройшла атестацію, брати участь у пілотному проєкті не готова. Більшість вчителів, з якими сьогодні спілкувалися на педраді, на нараді, люди сумніваються у тому, що вистачить коштів держави оце все оплачувати. І взагалі всі новації, які зараз впроваджуються, то вчительство трошки песимістично до цього всього ставиться. Методист початкової освіти Тернопільського центру науково-освітніх інновацій та моніторингу Надія Гордіюк каже, проходження сертифікації зарахується як чергова або позачергова атестація педагогічного працівника. За її словами, вчитель, який успішно пройде атестацію, отримає надбавку до заробітної плати у розмірі 20% від зарплати, яку отримував, враховуючи педагогічний стаж. Цих 20% від його заробітної плати на той день, яку він отримує, відповідно до його категорії, до педагогічного стажу, визначена кількість місць для кожної області. От для нашої Тернопільської області визначено 34 місця. Ну, напевне, хто швидше зареєструвався, той і попаде.
Реєстрація на сертифікацію вчителів початкових класів добровільна, повідомила начальник управління освіти і науки облдержадміністрації Ольга Хома, яка зараз у відрядженні, тому прокоментувала телефоном. Цьогоріч сертифікація є добровільною, і вчителі, які бажають пройти таку сертифікацію, можуть розпочинати реєстрацію і, власне, проходити повністю цю сертифікацію. Що необхідно для вчителя? В першу чергу вчитель має презентувати своє портфоліо, де показати досвід роботи і тему, над якою він працює. Також вчитель проходитиме таке певне зовнішнє незалежне оцінювання по знанню закону про освіту, власне, нового і роботу нової української школи. Якщо вчитель це знає і на досить високому рівні володіє законом про освіту, власне, що стосується початкової ланки, він проходитиме таку сертифікацію і матиме додатково 20% до заробітної плати. Сертифікацію педагогічні працівники проходитимуть до 1 вересня. І, власне, якщо до 1 вересня вони пройдуть, то з 1 вересня отримуватимуть додатково 20% до заробітної плати. Але хочу разом з тим і зазначити надалі, що до сертифікації мають бути готові усі педагогічні працівники. Я можу впевненістю сказати, що цьогоріч це будуть самі активні і самі прогресивні вчителі, які не бояться нічого і, власне, які готові до будь-яких спроб. Указ про приєднання парафії Успіння Пресвятої Богородиці села Онишківці Шумського району до Православної Церкви України сьогодні підписав архієпископ Тернопільської Кременецької Православної Церкви України Нестор. Прохання про це подали жителі села Онишківці. Як повідомив один із них Олександр Кадук, перейти до Православної Церкви України виявили бажання 268 із 300 опитаних парафіян храму. Це жителі села Онишківці Шумського району. Вони привезли до Тернопільської єпархії прохання про прийом до складу Православної церкви України. Також додаток до документа – список людей, які виявили бажання перейти до ПЦУ. Ми йшли від хати до хати, заходили в хату списком і казали, ми прийшли з таким запитанням, у нас в селі є храм. Як ви вважаєте, яка ваша думка? Наш храм повинен відноситися до української Православної церкви помісної, яка утворилася після 15 грудня, чи до такої церкви, яка в нас сьогодні є, ну до російської церкви, до української церкви Московського патріархату. Ну і люди визначалися, і хто мав бажання, записувався. Ми українці, ми є українська держава, і в українській державі повинна служити українська служба, церква. І тому ми перейшли, більшість людей нашого села перейшли, мають бажання перейти в цю церкву. Це кадри зі зборів, які проводили у селі Онишківці Шумського району 13 січня. Як повідомив житель села Олександр Кадук, більшість членів церковної громади вирішили перейти до Православної церкви України. Жителька села Людмила Михальчук розповіла, що отець Олег, настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці села Онишківці, переходити до Православної церкви України відмовився. Він категорично відмовився. Ми йому пропонували, і вони стоять на своєму, що вони українська православна, і що вони не допустять нас до церкви, що ми будували собі свою церкву. Ми зателефонували до отця Олега Синовецького, від коментарів він відмовився. Указ, що ви офіційно приймаєте за склад Української церкви, хай Господь допомагає вам. Якщо брати з позиції законності вже оцього рішення, яке було тут тільки що підписане, то це є рішення повністю законне, тільки ще юридично воно не є завірене. З священником будуть продовжуватись вести переговори і з боку громади, і з боку благочинного, і можливо, що він погодиться зі мною зустрітися, але в цілому, якщо його позиція буде така, що він не захоче підтримувати парафіян, для яких він служив багато років, то звичайно, що на цю громаду буде призначений інший священник. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини.
Зазначив, за словами архієпископа Нестора, після надання Томосу до Православної церкви України з Російської церкви на Тернопільщині перейшли 5 релігійних громад. Першими перейшли дві громади села Трибухівці Бучацького району. 26 грудня 2018 року ці релігійні громади провели збори і проголосували за перехід, повідомив настоятель храму села Трибухівці отець Степан Татарин. 11 січня цього року владика Нестор ухвалив звернення парафіян церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Кордишів Шумського району щодо переходу до Православної церкви України. І вчора, 14 січня, до Православної церкви України перейшла громада села Гніздичне з Бараського району, розповів архієпископ Нестор. Військовослужбовці за контрактом у лютому отримують 10 200 гривень, а мінімальне грошове забезпечення військових, які виконують завдання в районі проведення операції об'єднаних сил, становитиме понад 20 000 гривень. Про це сьогодні повідомив тимчасовий виконувач обов'язків військового комісара Тернопільського обласного військового комісаріату Олександр Скумбрій. За його словами, військовим підвищили зарплати на 30% з 1 січня. В порівнянні з 2018 році рядовий військовослужбовець за контрактом першого року служби отримував мінімальну зарплатню, як тільки прийшов до лав Збройних сил України, 7 200 гривень. Зараз мінімальна буде зарплатня в нього 10 300 гривень. Ну, у нас військовослужбовці за контрактом – це не лише рядові, це і офіцери. Тому пропорційно, в залежності від вислуги років, які має військовозобов'язаний, посади, яку обіймав, грошове забезпечення молодшого офіцерського складу мінімально буде складати 15 тисяч гривень, ну і пропорційно капітан, майор, полковник максимально до 30 тисяч гривень відповідної категорії військовослужбовців. Також збільшуються одноразові грошові виплати, які виплачуються військовослужбовцям на протязі року. Це на оздоровлення, для вирішення матеріально-побутових питань і таке інше. Найважливіше, що на протязі цих років, з 2013 року, військовослужбовцям офіцерського складу виплачувалась така грошова виплата, як за піднайом житла, хто не отримав від Міністерства оборони, від держави постійне житло. Ця виплата також буде виплачуватись військовослужбовцям рядового складу сержантського з 1 січня. Зазначу, у 2018 році військовослужбовці отримували мінімальну заробітну плату від 7 тисяч гривень, командир бригади отримував 17-18 тисяч гривень, командир батальйону – 14 тисяч, а грошове забезпечення командира роти становило 12 тисяч гривень, повідомив тимчасовий виконувач обов'язків військового комісара Тернопільського обласного військового комісаріату Олександр Скумбрій. Сьогодні о 14:50 до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу, що виникла у недобудованій обласній бібліотеці на площі Героїв Євромайдану у Тернополі. Про це нам повідомила речниця пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. За її словами, у приміщенні недобудованої бібліотеки загорілось побутове сміття. Жертв у пожежі немає. Горіло побутове сміття на третьому поверсі будівлі. Площа пожежі 4 метри квадратних. За лічені хвилини вогнеборці ліквідували горіння. Причини виникнення пожежі встановить слідство. І на цьому у мене все. Далі в ефірі тема дня, тож залишайтеся з нами, а я чекатиму вас тут з наступним випуском новин о 20:30. Побачимось.